Ще 24 жителі Миколаївщини інфіковані COVID-19. Мор риби у Дніпробузькому лимані стався через перевищення вмісту у воді азоту амонію. Вітаю! В ефірі новини на Суспільному Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Станом на 8 вересня у Миколаївській області виявлено 24 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 1714 хворих. За добу одужали 6 людей. Інформацію підтвердила завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табала. За минулу добу в Миколаївській області зареєстровано 24 нових випадки коронавірусної інфекції. 21 у місті Миколаєві, що складає 87%, і по одному випадку в місті Первомайську, Кривоозерському та Первомайському районах. Померлих осіб не зареєстровано і одужало 6 осіб. З них знаходилось 2 на стаціонарному лікуванні і 4 отримували амбулаторне лікування. По місцю проживання це особи 2 із міста Миколаєва, 2 із Вітовського району і по одній особі з міста Первомайська та Арбузинського району. На початку виборчого процесу кампанія інтенсивна, але не масштабна. Про це розповів координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. Також на брифінгу він говорив про ознаки підкупу виборців, а саме про вартість, яку не мають перевищувати агітаційні матеріали. Це 1 гривня 2 копійки. Взяти область, в цілому проаналізувати з точки зору територіальних активностей, то все ж таки найбільша інтенсивна кампанія відбувається у великих громадах. Це Первомайсько-Вознесенська, місто Миколаївська громада, в меншій мірі там Баштанка, наприклад, Снігурівка, але і якщо взяти інші громади, особливо ті, які не протезовані у серпні місяці на початок виборчого процесу, там кампанія як така в публічній площині була відсутня. 1 гривня і 2 копійки – це є встановлена межа для брендованої продукції. Всі агітаційні матеріали, які будуть перевищувати цю вартість, будуть вже можуть бути ознаками підкупу і відповідно до суми, якщо вона буде до 63 гривень, відповідальність за адміністративним кодексом, адміністративним, а якщо більше, це кримінальний кодекс. Зокрема, переглянуто поняття неправомірної вигоди, що надається виборцям. Тобто те, що надається із згадуванням імені кандидата або партійною символікою. Тепер до такої відносяться харчі, а також тютюнові та алкогольні вироби, незалежно від їх вартості. За це передбачено кримінальну відповідальність, додав Дмитро Баштовий. Мертва риба, вода нетипового кольору та неприємний запах. Результати лабораторного дослідження показали у акваторії Бузького лиману перевищення азоту амонію майже в 4 рази. Проби води відібрали 1 вересня представники Державної екологічної інспекції в Миколаївській області. За результатами, у воді було зафіксовано перевищення азоту амонія. Державна екологічна інспекція у Миколаївській області завершена інструментальне лабораторні дослідження проб води Бузького лиману, відібраних в районі причала за адресою каботажний узвіз 1. Результатами вимірювань зафіксовано перевищення у 4 рази гранично допустимої концентрації забруднюючих речовин по азоту амонійному. Концентрація залишних речовин, значна частина яких це гнилі водорості, у 36 разів перевищує фонові значення району водокористування, що свідчить про інтенсивне цвітіння води. Лабораторними дослідженнями не зафіксовано перевищення гранично допустимих норм по нітритам, нітратам, фосфатам, хлоридам та сульфатам. Нагадаємо, 31 серпня у акваторії Бузького лиману поблизу суднобудівного судноремонтного заводу «Нібулон» стався мор риби. Вода набула зеленого кольору та різкого запаху. На заводі запевнили, витоку небезпечних речовин не було. Результати лабораторного дослідження Державної екологічної інспекції Миколаївської області оприлюднили 7 вересня. Ольга Руда, новини на Суспільному, Миколаїв. У Миколаєві працівники комунального підприємства «Миколаївелектротранс» завершують ремонтні роботи на трамвайному перехресті біля ринку «Колос». Олена Руденко щодня з дитячим візком переходить через трамвайний вузол поблизу ринка «Колос». Жінка говорить, до ремонту неможливо було перейти. Зараз набагато краще.
Начебто проїхали нормально все. Перепади тут, звичайно, різні, але я думаю, що жити можна з цими перепадами. В порівнянні з тим, що було, це набагато краще, і люди ноги не ламають. За словами речника комунального підприємства «Миколаєв Електротранс» Юрія Христенка, трамвайне перехрестя давно потребувало ремонту, адже тут проходять відразу три маршрути, які з'єднують віддалені частини міста з ринком «Колос» – 6, 7 і 10 трамваї. Кошти, які нам були виділені на капітальний ремонт рельсошпальної решітки, застосувати та відремонтувати цей перехід. Зараз в нас вже на завершальній стадії ці роботи. Замінено з одного боку 4 секції рейок, зокрема у кривих ділянках. З іншого боку також перевірено цілісність рейок, вони були в нормальному стані, тому ми просто замінили шпали та уклали плитку. Ремонтні роботи на цьому перехресті розпочались 15 липня. За даними Прозоро, на ремонт залізничного обладнання витратили 2 мільйони гривень. У травні відбулись торги. Участь брали дві компанії – товариство з обмеженою відповідальністю «Аліана» з очікуваною вартістю в 1 мільйон 978 тисяч гривень та приватне підприємство «Укрроспоставка» в 1 мільйон 978 тисяч 123 гривні. В результаті підприємство підписало договір ТОВ «Аліна». Роботи планують завершити в середині вересня. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. У вересні обласний благодійний фонд «Доброта і довіра» отримав декілька нагород. Зокрема, медаль за благодійність та позицію фіналістів у конкурсі «Кращі інклюзивні практики 2020. Україна без кордонів». Золоту медаль у вигляді серця отримала керівниця обласного благодійного фонду «Доброта і довіра» від Всеукраїнського об'єднання громадян країна. Відзнаку за благодійність жінка отримала у вересні цього року. Валентина Ткаченко говорить, нагорода не лише її, а усієї команди, яка опікує особливі сім'ї. Я роблю там, де вважаю необхідним. Тобто будь-яка допомога має бути правильною. Заради того, щоб поїхати, зробити гарну картинку, або відвести і потім отримати піарний шматочок, я так не вмію. Дуже багато звітів і всього не викладається. Але мені подобається співпрацювати з волонтерами інших міст. Обмінюємося гуманітарієм, пайками, допомагаємо в якихось соціальних проєктах, подарунками, програмами. Я вважаю це дуже добре. Також обласний благодійний фонд «Доброта і довіра» став фіналістом конкурсу «Кращі інклюзивні практики 2020. Україна без кордонів». Нагородження відбулося у вересні. Фіналістами стали проєкт фонду «Натхнення жити», в якому участь беруть мами дітей з інвалідністю. А дипломом другого ступеня нагороджена фотовиставка від «Доброти і довіри. Світло в тобі». І кожен показував свої практики, тобто свої проєкти. Потім журі оцінювало, наскільки це корисно і чи є сенс вносити до фіналу, для того, щоб інші міста могли перейняти цей досвід. Ми зробили виставку сонячних дітей. Це було заявою, що у нас є такі діти, бо раніше ніхто не знав, що їх така кількість і що взагалі означає сонячний, що це за синдром. Проводячи цю виставку, ми здивували навіть Херсон, хоча він єдиний займається сонячними дітьми. Ми приїхали туди і з цим проєктом посіли друге місце. Валентина Ткаченко говорить, попереду зйомки соціального ролику про танці, де братимуть участь діти з інвалідністю та хореографи. Тетяна Макушева, Юлія Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Наш наступний прямий ефір о 19:00. До зустрічі!